God. Yeah. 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 Но пиджиная рама. Yeah. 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 Убейте. Yeah. Проба. Проба кобили. Кобила так удає пробу, файно. Є! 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 Вона може не роблена, стояла та й. Треба може проїхатись і кобилу, щоб фірі проїхалась. Га? Та ту вона. А ну жми прутиком, Рома, її легонько ззаду. Жми у діда прутик, ти прутиком плесни легонько. Так легонько. Ну. Так легонько плесни її. Плесни, плесни. Плесни батогом добре. Плесни, що ти? А ну дай сюди мені прут. Дай сюди мені прут. А ну дай прут сюди. Дай сюди прут. Є, ну! Дай прут, каже, що ти? Ай та! Рома, ми машину тобі в фосу не закинули, то вона не роблена стайні.